Всім привіт! Попри те, що квітень був досить дощовим, ми підготували для вас цікаві події за місяць. Життя нашої церкви багате на яскраві новини, а особливо, якщо це місяць святкування Великодня. Але про все послідовно. Щороку ми відзначаємо найпрекраснішу подію в історії – Воскресіння Христове. Традиційно Великодній тиждень ми почали зі святкування урочистого в'їзду Ісуса в Єрусалим. Слідом церква зібралася для відзначення Чистого Четверга, де понад 1000 людей змогли сповідатися і отримати благословіння. Це був час роздумів, покаяння, очищення та духовного оновлення. Це дуже такий трогательний день, коли Господь проливав кров ради кожного з нас. В цей день Господь зробив дуже велике для нас благословіння. Він очистив нас і дав нам нове життя. День розуміння того, що все можна спочати спочатку. Немає проблем, які би ти не міг вирішити разом зі своїм Богом. Хочу подякувати всім, хто організовували, хто робили це служіння, цю сповідь, хто проводив, бо я вважаю, що це дуже важлива частина нашого духовного життя. Наступним було святкування Пасхи. Частина служіння пройшла у форматі театральної вистави. Церква занурилась в великодню атмосферу, послухала надихаюче слово, а на завершення кожен отримав у подарунок смачну пасочку. Загалом їх було роздано 2500. Кожного місяця ми проводимо водне хрещення. Це укладення заповіту з Богом або, простими словами, рішення бути разом з Господом та церквою протягом свого життя. У квітні до членів церкви долучилося 25 людей. Їм подарували свідоцтво про хрещення та квіти. Вітаємо всіх, хто приєднався до родини спасіння, а ми будемо підтримувати вас на цьому шляху. Щотижнево в час центрального служіння проходить недільна школа для дітей від 3 до 7 років. Ось як це виглядає. У неділю після прославлення починається школа для малечі. Проходить вона у класах малого залу. Наші вчителі очікують діток на цікаві пригоди по сторінках Біблії. На заняттях вони знайомляться з люблячим Богом, роблять поробки, разом грають та вчаться дружити. Проводьте своїх дітей, щоб вони відчули любов Бога і людей. На цьому служіння найменшим не закінчується. Церква долучилась до проєкту від міської ради по допомозі для дітей ВПО. Ми проводимо час з малечою, що через війну покинули свій дім. Дехто з них втратив рідних, тому наше завдання – створити атмосферу любові та прийняття, щоб після зустрічі в кожному серці з'явилась надія. Ми проводимо ігри, арт-терапію, робимо вправи, які допомагають заспокоїтись. Ми віримо, що це зробить серця дітей та батьків відкритими до Бога. У квітні 290 членів церкви та 155 переселенців отримали допомогу продуктами. 65 родин ВПО одержали пральний порошок, миючі засоби, посуд та постільну білизну, а 70 – необхідні речі. 65 сімей отримали помощь для своїх дітей, це гігієнічні засоби та харчування. Перед Пасхою ми провідали 70 членів церкви з інвалідністю. Їм привезли святкові продуктові набори, пасочки та засоби гігієни. Також здійснили 49 адресних доставок для людей з інвалідністю або лежачих та передали 60 упаковок памперсів. Загалом матеріальної допомоги нужденним видано на суму 171 тисяча гривень. Разом з нашими спонсорами ми передали 400 тисяч гривень 10 церквам об'єднання, які постраждали від війни, а в Моцфавор закупили 130 подушок для відвідувачів. Також не перестаємо допомагати містам, що постраждали від війни. В школи Бучі та Бородянки передали 475 парт та 505 стільців, а лікарні надали перев'язувальні матеріали та ліки. Ще доставили 540 буржуйок на Запоріжжя і 270 на Херсонщину. За квітень Церква Спасіння роздала близько 14 тонн різної матеріальної допомоги. На завершення маємо гарну новину. Починаючи з 11 червня, недільні служіння будуть проходити у 3 потоки. Останній зорієнтований на молодь. Більше інформації на наступних служіннях та у наших соцмережах, тому слідкуйте. Це були всі новини за святковий квітень. Дякуємо усім, хто бере участь у житті церкви, за неймовірну підтримку та допомогу. Бажаємо всім миру, усмішок та Божого захисту. До зустрічі наступного місяця!